Продовжуємо ефір на Суспільному. Вітаємо у темі дня. Мене звати Олена Кименяш. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Працюємо наживо. Якщо будете мати питання, долучайтеся до нашої розмови або телефоном, або пишіть у коментарях під прямою трансляцією у мережі Facebook. Хмельницькі приміські перевізники, виходячи із карантину, підняли вартість проїзду. Не всі і не на однакову суму. Хто, куди і за скільки возить пасажирів, з'ясовувала наша колега Анастасія Збродова. З Хмельницької автостанції номер 3 в село Скарженці поїде пасажирка приміського автобусу Олена. Жінка каже, вартість за проїзд підняли. Було 13, а зараз 15 гривень. Так як нам, пенсіонерам, то дуже тяжко їздити. Ну і може і молодим там тяжко, хто малу зарплату получає, а я ж багато не працюючий. Пасажир цього ж автобусу Валерій Гвоздіков каже, до підняття тарифів ставиться з розумінням. Звісно, нормально. Звичайно, нормально. Ну, якщо скажуть 100 гривень, то це вже ненормально буде. Водіям їм не вигідно їздити. Якщо на дизелі, наприклад, то він за 15 людей виправдає собі рейс. Звичайно, не виправдано. Будь-якому водію не вигідно було би. Водій цього ж автобусу відмовився представитись та прокоментував так. Підняли вартість за проїзд. Наскільки підняли? Як? Ніхто нічого не піднімав, ви що? Водій автобусу Василь Фурман каже, нині через карантинні обмеження возити пасажирів до сіл та містечок навколо Хмельницького стало невигідно. Та підіймати вартість проїзду вважає недоречним. Люди два місяці без зарплати, про яке могло би бути добре? Не треба Конечно, піднімати. Я ж читаю так, а я ж знаю, як газелі рішаю. Багато пасажирів? Чи от вигідно? Взагалі нема. Їздимо тільки на заправку, їлі заробляємо. Касирка Хмельницького автовокзалу номер 3 Людмила Гуцалюк розповідає, не на усіх рейсах збільшили тариф на проїзд. Розкажи, скільки коштує квиток? 15,70, не подорожчали. До карантину був 14,50. Ну, не на всі рейси подорожчали. Не на всі. Та там, в принципі, боже, що ж там подорожчало? Там набагато, на 50 копійок, 70, 80. Я от позавчора працювала, то було менше людей. Сьогодні трошки більше було. А якщо порівняти до карантину, то зараз? О, то, звісно, 600-700 гривень у нас було чоловіка, зараз 172. Заступниця директора ТОВ «Хмельницьке таксі» Валентина Мороз розповіла про причину підняття тарифу. Згідно закону про карантин, має можливість возити тільки сидячих. Водії виручки взагалі на підприємство зовсім не здають, ноль. Через те, що вони тільки мають кошти на заправку і беруть собі зарплату. На приміських маршрутах зробили розрахунок і піднімаємо тариф на 2 гривні. Не набагато, але хоча б на 2 гривні все-таки буде якийсь прибуток для підприємства. Які приміські напрямки подорожчали, а які ні? Як взагалі з карантину виходять приватні приміські перевізники і чи знає про їхні проблеми влада? З'ясовуємо нині із головою Хмельницької районної державної адміністрації Артемом Багінським. Добрий вечір. Добрий. Тож, пане Артеме, у сюжеті почули, що не всі підняли вартість проїзду. Ті, котрі підняли, вони у більшості чи у меншості? Ті, хто підняли вартість проїзду, вони все ж у більшості, але не всі підняли вартість такого проїзду, хоча в мене ця інформація про те, що не всі підняли, була станом на минулий четвер. Станом на сьогодні, поки в мене більш актуальної інформації немає, але з огляду на те, що ті перевізники, які станом на той момент вирішили залишити ту вартість проїзду, яка була до цього, я не впевнений, що вони не спокусилися і не підняли разом з усіма. А от скільки перевізників в районі загалом здійснюють приміські перевезення? У нас всього район укомплектований, в нього є 50 маршрутів, на якому працюють 25 перевізників. Це все приватні перевізники? Це всі приватні перевізники, так. Вони усі відновили роботу? От, станом на тепер всі відновили роботу, так. Як вони пояснювали, оті, хто підняли вартість проїзду, от чим вони обґрунтовували, чому піднімали? Пояснення було з огляду на, ну, так як і було в сюжеті, здебільшого те, що змушені возити лише сидячих пасажирів, те, що пасажирів в принципі не було. Дійсно, після того, як тільки дозволили пасажиру перевезення, автобуси були практично пусті,
І я це особисто сам перевіряв. Дійсно, о 7-й ранку виїжджав на декілька маршрутів, які курсували, наприклад, з села Грузевиця. Практично були пусті автобуси. Але сьогодні, також я взнавав, сьогодні вже ситуація нормалізувалася. Автобус практично був повний сидячими місцями, тому в цьому плані люди вже дещо стали більш-менш живішими. От ми чули, що заступниця директора ТОВ «Хмельницьке таксі» каже, що зробили розрахунок, піднімаємо тариф. Отак кожен перевізник може на свій розсуд розраховувати, піднімати тариф? Чи як взагалі відбувається? Справа в тім, що так. Що стосується приміських перевезень, дійсно, ми як влада не регулюємо в тариф, які встановлюють приміські перевізники. І вони в даному випадку дійсно самі встановлюють. Але, очевидно, вони розуміють, що їхній тариф, він має надзвичайно велику суспільну вагу. І в даному випадку найкращим, мабуть, регулятором для них ціни – це саме є саме оця от суспільна вага. Вони розуміють, що навіть піднявши на 2 гривні тариф, вони таким чином спричиняють якісь суспільне зацікавленість, чому так. Тому всього-навсього на 2 гривні підняли, а не на 5. Разом з тим, так вони в даному випадку здійснюють так звану господарську свою діяльність в цьому плані, і вони самі визначають вартість тарифу. Ну, от ми почули точку зору перевізників, чому вони піднімають. А ви, як представник влади, вибачаєте об'єктивні причини у цьому піднятті? Я скажу відверто, я з ними, я їх усіх в себе збирав в адміністрації, ми дійсно змістовно розмовляли на цю тему. З точки зору економіки, станом на той момент, коли ми розмовляли, коли дійсно пасажиропотоку було небагато, воно могло, в принципі, можна було би їх зрозуміти з точки зору виправданості. Але разом з тим я задав їм риторичне питання, що коли ситуація нормалізується, чи вистачить їм такого ж духу зменшити той тариф до того часу, коли він був до підняття. Ну, очевидно, відповіді ствердної чи заперечувальної я не отримував, всі з цього приводу змовкли, але як представник влади я, очевидно, триматиму руку на пульсі і буду бачити, що якщо дійсно тариф не зменшується, ну, тоді ми будемо вже вивчати питання обґрунтованості тарифу в умовах вже звичайної роботи перевізників. А такі функції, такі можливості у вас є вивчати і якимось чином впливати? Справа в тім, що закон про перевезення, про автомобільний паспорт і про перевезення, він визначає, що повинен покривати цей тариф. Ну, тобто витрати на заробітну плату, на обслуговування так далі, на податки. Тобто якщо тариф у 13, наприклад, гривень, минулий тариф покривав всі ці витрати, і що дозволяло також і заробляти саме підприємству-перевізнику, то в даному випадку, взагалі, звичайно, це робота більше антимонопольного комітету, але ми як регулятор, як перевізник, як орган виконавчої влади на місцях, ми здійснюємо так званий такий оперативний контроль. А, до речі, ви згадали про антимонопольний, а я пригадала, що у той день, коли заявили про підняття тарифів, ви моїм колегам говорили, що вбачаєте змову у цьому піднятті перевізників. Чи зверталися ви до антимонопольного? Ми звертались до антимонопольного комітету, але поки відповіді ми не отримали. Розкажіть, будь ласка, скільки становить пасажиропотік, пасажирокілометр у Хмельницькому районі? Наскільки я знаю, він гривня 20, десь в районі цієї суми. І якраз, коли мені перевізники обґрунтовували, то вони виходили саме з цієї ціни. Але, знову ж таки, це лише поки голі слова, я не можу це ні підтвердити, ні спростувати. Це в середньому гривні 20. Так, так. Маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Дізель, Хмельницький, Шепетівка. І чи буде він ходити в Овшай? З якого коли він має вже ходити? Я не почула. Прозвучало слово дізель? Дізель, поїзд, дізель. Ми говоримо сьогодні про приміські перевезення, але, можливо, ви і про це знаєте. Справа в тім, що рішенням регіональної комісії ТЕБ ТНС
здійснили послаблення ряд заходів щодо міжміського внутрішньообласного сполучення, але про дизель Хмельницький-Шепетівка в цьому рішенні немає. Я знаю, що мова йшла про відновлення Хмельницький-Волочиськ, Хмельницький навіть Дражня, але про Хмельницький-Шепетів, з огляду на те, що Шепетівка на той час був містом зі спалахом, тому якби в той момент ми не приймали, обласна адміністрація в той момент не приймала рішення. От оскільки прозвучало таке питання, відволічаємося від автомобільних перевезень на залізничні. 1 червня мої колеги були на залізничній станції в Хмельницькій, і тоді з'ясували, що тільки одна пара приміських поїздів, це Хмельницький і Волочиськ, відновила свою роботу. А от щодо відновлення роботи ще 9 запланованих приміських рейсів, перед ефіром поцікавилася у провідного спеціаліста з питань функціонування залізничного транспорту «Укрзалізниці» Владислава Бондаря. І він повідомив, що ситуація не змінилась. Тобто тільки Хмельницький і Волочиськ зараз курсує. Чи відомо вам, у чому складність у цього залізничного приміського сполучення? Справа в тім, що складність полягає в тому, що такого внутрішнього сполучення, який би курсував виключно в Хмельницькій області, практично, мабуть, це один лише Хмельницький-Волочиський потяг. Наприклад, Хмельницький Дражня, він свій маршрут починає у Вінницькій області, а Вінницька область – це область із рівнем захворюваності більш ніж, як у нас, в 2 рази. Так само, наприклад, маршрут, який проходить через Шепетівку, він розпочинає свій маршрут у Житомирській області, закінчує у Рівненській області. Дві цих області, вони з набагато більшим рівнем захворюваності, і ми вже тим самим провокуємо більшу міграцію населення, що ставить під загрозу взагалі епідемічну ситуацію. Тому з огляду на те, що технічно неможливо забезпечити рух приміських потягів виключно в середині області, саме це є перешкодою для повного їх запуску. І дякую вам. І маємо ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, от відмінили пільговки з тролейбуса. Коли ми будемо їздити знову складно? Дозвольте, у нас сьогодні не той спікер, який відповідає за тролейбуси і за рух тролейбусів. Це голова Хмельницької районної державної адміністрації, а це питання до Хмельницької міської ради. Як тільки будемо знати відповідь, обов'язково почуєте у наших випусках новин на Суспільному. А поки, вибачте, якщо, можливо, ви маєте відповідь, то скажіть. Я при всьому бажанні за Хмельницьку міську владу не маю, навіть, хоча маю деяку інформацію, але все ж я за них не буду говорити, тому що вони більше оперативно володіють своїми. Звичайно. Да. Тож, продовжуємо стосовно нашої розмови і нашої теми. Ми говорили про пасажирокілометри. Я спілкувалася телефоном із головою Шепетівської районної державної адміністрації Юрієм Басюком, і він повідомив, що у них пасажирокілометр від 70 копійок до гривні 10. Угу. От цікаво, що входить в цю от вартість? Як розраховують перевізники її? Ну, як я вже говорив, тариф на проїзд повинен покривати там обов'язкові витрати, ті, про які говорить закон про пасажирські перевезення. І саме в тому числі, наприклад, і амортизація, і якість доріг, до речі, має не найостаннє значення, тому що по хорошій дорозі автобус рухається швидше, з меншими витратами пального, відповідно, пасажирокілометр дешевший. Якщо якість доріг гірша, відповідно, автобус рухається повільніше, і це також. Тобто може бути таке, що чим гірші дороги, тим дорожче коштує проїзд. Звичайно. Плюс амортизація, звичайно, більше автобуса, тому, звичайно, це не, повірте мені, це не настільки там просте питання, що його можна там за 5 хвилин розповісти. До речі, казав Юрій Басюк, що у них їхні перевізники приміські не збільшували тариф. Чи відома вам ситуація по інших районах? Ні, чи невідомо. Невідомо. Хоча я вам хочу сказати, що в обласній адміністрації
була розмова саме перевізників із керівництвом, і керівництво в тому числі дало доручення районним адміністраціям приділити особливу увагу цьому питанню, що стосується і перевізників, і вартості приїзду, і іншим питанням. Ну, тобто, в даному випадку це питання не лише районного значення, воно є загальнообласним. От генеральний директор ТОВ «Хмельницьктранс» Петро Тернавський запевнив телефоном, що не піднімали вартості перевезень, бо це, так він пояснив, ніяк не вплине на вирішення існуючих сьогодні проблем. І розповів, як вони виходять із карантину. Прошу, слухаємо телефонний коментар. Дуже тяжко, дуже тяжко. Перш за все, міжміські перевезення практично до 30% поки не їдуть. Приміські в нас район Хмельницький більш-менш, іде так далі все. А остальні, ну, поток пасажира дуже поганий, слабенький. Ми піднімали вартість перевезення, це питання непросте. Підняти вартість перевезення, вона не дасть нічого. Знаєте, лише менше, є питання. Деякі райони зменшують кількість рейсів, маршрутів, присилають і Красилов, і другі. Зменшувати є питання. Пільговики остаються в силі, і питання, ну що, йдуть і так далі, все вези їх. Перевозчики кричать, бо деба що. Деякі маршрути вийшли, поїздять два дні, спалили топливо, і більш не хочуть їхати, бо нема що везти. Ось така ситуація. І фінансова сторона плохає, і тим більше і перевозчик страждає. Він не може заробити на зарплату і на топливо. Обрубати легше, все обрубали. А от допустити непроста ситуація. Оце переговори тільки що з усіма станціями. Так завтра засідати бойові скорочення. У мене ще є люди до 22 числа за свій рахунок в отпуску. Прийде скоротити 50% людей, не знаю, що їх більше наберу. І ще й ще получиться. Завтра роблю засідання, правління, і будемо рішати, що робити. Такий от момент зі скороченнями. Скорочення на 50%, скорочення працівників, маю на увазі, таке може бути, ми почули із коментаря, і це вже не жарти. От які розглядаєте варіанти впливу на цю ситуацію? Ну, так як я вже сказав, саме приміські пасажирські перевезення, вони є, ну, можна так сказати, вони слабо регульовані з точки зору влади, і відповідно в даному випадку перевізники діють як звичайні суб'єкти господарювання. Тобто вони для того, щоб врятувати свій бізнес, вони можуть застосовувати різні так звані кризові інструменти, серед яких, звичайно, і скорочення. До нас, наприклад, Хмельницьку адміністрацію звертались перевізники з відповідними заявами про дозвіл на скорочення маршрутів. Для того, щоб зранку не виїжджати тричі, виїжджали вони двічі. І, відповідно, скоротити кількість рейсів протягом дня. Це один, звичайно, із варіантів. Він був виправданий. Тому що я кажу, я сам особисто виїжджав, бачив, що робилося з пасажиропотоком одразу після дозволу на перевезення людей. Практично не було, тобто якщо ми говоримо про бус «Спринтер» на 18 місць, то перевозили 5 максимум людей. Очевидно, це… Ну і чуємо, що зараз ситуація, якщо і покращилась, то незначно. Ну, у всякому випадку, сьогодні мені відповідальні особи у Хмельницькій адміністрації, працівники, говорили, що більш-менш сьогодні вже у Хмельницькому районі більш-менш ситуація покращилась, що вже, ну, так сказали, що вже гріє душу. Тобто вже є позитивна динаміка. Що, знову ж таки, говорить про те, що підняття тарифу на 2 гривні для людей, які є так звані економічно активні люди, які їздять на роботу, для них це не є особливо критичним. Але, знову ж таки, все питання стоїть у доцільності. Те, що було доцільно вчора, тобто такий кризовий інструмент, як підняття тарифу, аби він був лише кризовим інструментом, а не способом позачергового чи позапланового підняття тарифу після того, як все нормалізується. От
скорочення маршрутів чи рейсів, це ж за собою тягне і скорочення працівників, а відповідно виникне знову проблема, чергова проблема, вірніше, з цього виходить із безробіттям. От цікаво, ви згадали про наради і в обласній адміністрації, і у вас в районній адміністрації. Чи приймали якісь рішення, чи знаходили якісь спільні отакі рішення стосовно того, щоб якось амортизувати оці от складні ситуації? Я скажу відверто, жоден із моїх перевізників, перевізників, які працюють в Хмельницькому районі, не висловлювали думку з приводу необхідності скорочення. Можливо, мають намір тимчасово відправити у відпустку для того, щоб на час нормалізації ситуації. Але щоб зовсім скоротити, повірте мені, коли я лише вступив на посаду голови Хмельницької районної державної адміністрації, через декілька днів у мене була зустріч з перевізниками, де я з ними знайомився, і серед найбільш нагальних проблем це була кадрова проблема, що їм важко знайти водія. Тобто вони не будуть розкидуватися кадрами. Тобто якщо мова може йти про якісь кадрову оптимізацію, то я впевнений, що це в межах якихось тимчасових заходів. І ми почули із коментаря, і дзвінок стосувався пільгових перевезень. От стосовно цих от перевезень пільгових, яка ситуація із відшкодуванням перевізникам пільгових перевезень? У Хмельницькому районі в минулому році, наприклад, відшкодовано було 1 132 000 гривень за пільговими перевезеннями. Що це означає? Це в повному обсязі відшкодування? Це що стосується відшкодування до Бахматовецької, Водачківської, Давидковецької, Купистинської, Малиницької, Месівецької, Пархомівецької і Пироговецької сільських рад. Що стосується сільських рад, які знаходяться в вже створених об'єднаних територіальних громадах, це вже компетенція саме об'єднаних територіальних громад. Я знаю, що вони також передбачають в своїх бюджетах на відшкодування вартості, і там також відбувається відповідне відшкодування. Тому в цьому плані в нас, якщо може і не 100% відшкодовується, то в принципі значна частина відшкодовується. Жоден з перевізників, відколи я перебуваю на посаді, жоден раз з перевізників не висловив своє якесь занепокоєння щодо відшкодування. Очевидно, що відшкодування не відбувалося, коли були заборонені саме перевезення пасажирські. За рахунок цього, до речі, і відбулася відповідна економія бюджетних коштів, які були також перенаправлені на боротьбу з коронавірусом. Тому тут є також і свій позитивний момент. І як вважаєте, от боротьба з нелегальними перевезеннями, от не декларативна, а от реальна, може вона вплинути на ситуацію і зі збереженням вартості, і зі збереженням робочих місць? Впевнений, що може. І якраз ми з цього приводу, була наша остання зустріч у четвер з перевізниками за участю і представника Укртрансбезпеки, і Національної поліції, і Державної податкової служби. І завтра у нас з цього приводу також запланована колегія, за результатами якої ми створимо спільну групу для відпрацювання нелегальних перевезень. Перевізники всі в один голос рапортують, що для них нелегальні перевезення є надзвичайно конкурентними. І саме через них, в тому числі, вони не можуть зараз належним чином вийти на той рівень, на яким вони хоча б були. І в цьому плані ми будемо працювати. Дійсно, проблема є. Це, мабуть, одна із найбільш серйозніших проблем. Але, правда, є багато законодавчих проблем. Ми не можемо, наприклад, вплинути на 8-місні бусики, які не вважаються комерційним транспортом, які возять, наприклад, своїх сусідів на регулярних перевезень. Ну, тобто, є там не настільки все однозначно. Буквально на завершення, ви 3 місяці приблизно на посаді, так? Але я вже пам'ятаю не перший рік, що легальні перевізники говорять про таку проблему, як нелегальні перевізники. Кого ви вбачаєте в складі цієї комісії, хто реально може впливати на цю ситуацію, кого досі не було?
Ну, коротко, бо лічні секунди. Я не впевнений, що я тут ведам якусь новизну, але, наприклад, Укртрансбезпека має всі повноваження щодо перевірки. Ну, вони постійно цим займаються, але результат... Орган податкової служби щодо своєї компетенції. Відповідно, Національна поліція, що стосується контролю законодавства у сфері безпеки дорожнього руху. Ну, тобто всі ці три органи, вони себе доповнюють для того, щоб максимально комплексно здійснити перевірку на місці щодо легальності пасажирських перевезень. Я вам дякую, пане Артеме. Вичерпали ми вже час нашого ефіру. Дякую всім, хто дивився і буде слухати радіоверсію теми дня. Ми спілкувалися нині про приміські перевезення, про проблеми, які виникають на шляху виходу із карантину і способи вирішення цих проблем. Спілкувалися ми з головою Хмельницької районної державної адміністрації Артемом Байгінським. Усім гарного вечора, доброго здоров'я, бережіть себе.